Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 6 червня народні депутати проголосували за закон про фахову передвищу освіту, що стане основою для формування закладів вищої освіти першого-другого рівнів акредитації коледжів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України. Сьогодні в нас в гостях Ольга Хома, начальниця управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Вітаю. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную послухати коментар представника Директорату вищої освіти і освіти дорослих. Законопроект про фахову передвищу освіту має врегулювати стосунки в коледжах і технікумах, що стосуються підготовки фахівців відповідного рівня. А важливість цього законопроекту полягає в тому, що за останні десятиліття дещо розмилася спрямованість роботи коледжів і технікумів. В першу чергу вони мають бути орієнтовані на підготовку практико-орієнтованих фахівців, більшість з яких може відразу виходити до роботи, ставати до роботи після завершення цих закладів. Хоча, насправді кажучи, це ніяким чином не обмежує і не може обмежувати можливості випускників коледжів в продовженні навчання і в подальшому здобутті вищої освіти. Цей проєкт є дуже важливим для 50 тисяч педагогічних працівників коледжів, які отримують перспективу своєї подальшої діяльності, які отримують стратегічні напрями, зміни в системі, у тому числі в підготовці нових курсів, нових пропозицій, врешті-решт оновлення навчального процесу. Цей законопроєкт важливий для 380 тисяч здобувачів освіти, які сьогодні навчаються в коледжах і технікумах, і ще більш важливе для тих сотень тисяч, які збираються навчатися в них в наступні роки. По великому рахунку, цей законопроект має відкрити дорогу до створення єдиної системи післяшкільної неуніверситетської освіти, яка буде давати можливість українській молоді здобувати середню освіту, здобувати професію, можливо, десь здобувати початковий рівень вищої освіти і в той же час бути максимально практично орієнтованими і максимально орієнтованими на ринок праці, на вихід на нього, на здобуття дійсно тієї професії, яка буде забезпечувати гідний добробут молодої людини. Отже, розкажіть детальніше, що зміниться для студентів, які вже навчаються в коледжах, а також для вступників. Хочу сказати, що наші заклади першого-другого рівня акредитації, тобто коледжі, про які ми сьогодні говоримо з вами, і цей закон стосується, власне, цих навчальних закладів, були, можна сказати, в такому підвішеному стані. Адже коли прийнявся закон про вищу освіту, заклади першого-другого рівня акредитації не знали, де вони є і що з ними далі буде. І закон про фахову передвищу освіту, власне, прийнятий саме для них. Хочу сказати, що десь слухаючи представника директорату, так, Шарова, ми почули, що цей закон буде актуальний як для працівників, які працюють у закладах першого-другого рівня акредитації, так і для студентів. Перше, що хочу зазначити, стосується наших студентів. Це те, що фахову передвищу освіту можуть отримати усі без винятку бажаючі, тобто незалежно від віку. Іншим моментом, коли ми говорили, що люди, які закінчували школу 10-15 років тому, боячись здавати зовнішнє незалежне оцінювання, не вступали у коледжі. На сьогоднішній час цей закон дає можливість вступати не тільки за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, а й за вступними іспитами. Наступний момент – це те, що вступники, які вступають у коледжі, заклади першого-другого рівня акредитації, матимуть можливість дуальної форми навчання. Це є на сьогоднішній час дуже і дуже актуальне. Поясніть, будь ласка, дуальна форма навчання, що вона розуміється? Дуальна форма навчання – це те, що студент може навчатися і може працювати. Це є важливим компонентом. І хочу сказати, що на сьогоднішній час у Тернопільській області ми починали з двох закладів, які впроваджували елементи дуальної освіти. Сьогодні ми маємо 10 закладів, правда, професійної освіти, які впроваджують елементи дуальної форми навчання. Хочу сказати, що це не так просто, як хтось собі уявляє, що ми маємо процес навчання і процес
роботи, так? Це насправді досить складний і непростий процес, коли підприємства готові так працювати, коли на певний період студент відривається від робочого процесу, а проходить певне навчання. Але хочу сказати, що це є досить цікавим, і хто вникає, досконало працює над цим, має можливість так навчатися і працювати. І це є добре. Наступне, що хочу сказати, це те, що вступник має можливість вступати на декілька спеціальностей, які йому будуть цікаві. І наступний важливий момент – це те, що вступники матимуть можливість вступати на державну форму навчання. Тобто ми знаємо, що вищу освіту ви безкоштовно можете здобути лише один раз. А інші, якщо ви бажаєте, ви повинні платити. То у коледжах ми матимемо можливість за державною формою навчання навчатися на декількох спеціальностях. Також хочу зазначити, що заклади першого-другого рівня акредитації фінансуватимуться з двох рівнів. Перший – це державний фонд і оплачуватиме загальну середню складову, тобто це ми говоримо про дітей, учнів, які вступають після 9 класу. І наступне, що держава проплачуватиме ті спеціальностями, які є вкрай важливі на ринку праці України. Все решта, більша частина фінансуватиметься з місцевих бюджетів, які на сьогоднішній час є. Як було до цього? Як фінансувалися коледжі до цього закону? Хочу сказати, що частина коледжів є структурними підрозділами закладів 3-4 рівня акредитації, тобто університетів, і вони фінансувалися повністю з державного бюджету. Тобто, але хочу зазначити тут важливий момент. Кошти надходили безпосередньо у вищий навчальний заклад 3-4 рівня акредитації, і зрозуміло, що певна частина коштів виділялася на такі коледжі. Що стосується закладів комунальної форми власності, а ми знаємо, що з минулого року область або обласний бюджет фінансує заклади 1-2 рівня акредитації, які були юридичними особами. Тобто вони не були структурними підрозділами тих чи інших вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Але хочу зазначити, що фінансування йде, але, як неодноразово ми чули по закладах професійної освіти, повністю землі, які знаходяться у цих закладах, приміщення знаходяться в державній формі власності. Тобто область має фінансування за собою на сьогоднішній час і більше нічого. Якщо в закладах професійної освіти ми порівняємо, ми маємо крім фінансування і призначення звільнення керівників навчальних закладів, разом з тим ми маємо регіональне замовлення, тобто ми самі його коригуємо і погоджуємо тих спеціальностей, які необхідні на сьогоднішній час. Я думаю, з 1 січня, коли війде закон в дію про фахову передвищу освіту, ми будемо мати насправді багато змін разом з тим щодо фінансування, щодо перспективи для наших студентів. І я думаю, що у коледжах десь більше збільшиться кількість вступників за рахунок того, що велика чисельність з них боялася вступати за рахунок того, що якщо ви не здали зовнішнє незалежне оцінювання, ви можете бути виключені з даного навчального закладу. На сьогоднішній час це ще питання розглядається, і я думаю, що кількість вступників насправді буде більшою. Ви говорили, що зміни торкнуться також педагогічних колективів. Як саме? Більша частина – це торкнеться керівників даних закладів через те, що призначення на ці посади буде відбуватися згідно рейтингового голосування колективу даного того чи іншого навчального закладу. І наступне, що керівник закладу 1-2 рівня акредитації призначатиметься терміном, може бути терміном на 2 роки. Один термін триває 5 років. Два терміни по 5 років. Як було до цього? Наскільки часу призначались керівники?
скажімо, керівникам продовжували договір, які були у державній формі власності, і продовжувалися договором з обласною радою, якщо перебував даний заклад в комунальній формі власності. Також на сайті Міністерства освіти і науки виділяють ще одну зміну – це створення наглядових рад. Так. Хто до них буде входити і яка основна їхня функція? Що вони будуть робити? При кожному навчальному закладі має створитися наглядова рада, яка обирається терміном також на 5 років. І наглядова рада, перше, це, скажімо, буде контролювати процес, щоб не виникали корупційні складові, але разом з тим ця наглядова рада працюватиме над тим, щоб був розвиток даного навчального закладу, тобто перспективи його розвитку. Адже ми розуміємо, що кожен навчальний заклад може існувати тільки тоді, коли він має перспективний план, що він буде робити протягом 5 років. Ви говорили, що зараз буде впроваджуватись дуальна форма навчання. Тобто вона буде обов'язковою, правильно, в коледжах? Це не означає, що вона буде обов'язковою. Це буде за бажанням кожного закладу, але ми говоримо про те, що ми маємо спеціальності, які потребують дуальної форми навчання за рахунок того, що таких спеціальностей є мало. Багато студентів, учнів, які навчаються на ті чи інші спеціальності, актуальної для ринку праці, і їх підприємці чи будь-хто інший хоче взяти на роботу, цього заборонено не буде. Тому ми маємо говорити про елементи дуальної форми, щоб вони мають бути обов'язково у кожному навчальному закладі. Бо якщо цього не буде, ми будемо мати от, власне, відтік кадрів, коли ми маємо студентів на сьогоднішній час, які не закінчують закладу, знайшовши роботу, перспективну роботу з хорошою заробітною платою, не дивлячись ні на що, закінчивши один-два курси, отримавши певну практику, так, певний невеликий досвід, але він розуміє, що він може заробити гроші. В даному випадку ми будемо мати і студента, який збережеться на навчанні, але разом з тим, який і буде працювати для користі для себе, так, і разом з тим ми будемо мати оцю можливість досить важливу, коли учні наші і студенти не виїжджають за кордон відразу. Тобто має бути співпраця між закладом освіти і приватними підприємцями. Так, однозначно. Хто її має налагоджувати? Чи це сама адміністрація цього навчального закладу, чи, можливо, з допомогою управління? Я хочу сказати, що на сьогоднішній час ми маємо фактично у всіх навчальних закладах налагоджену співпрацю з підприємцями по тій чи іншій спеціальності. Наприклад, сьогодні ми у Тернопільському центрі професійної освіти відкривали один із навчально-практичних центрів, де ми говоримо про державно-приватну роботу, коли ті чи інші великі організації готові відкривати такі центри для навчання учнів і надавати разом з тим повністю усе необхідне для того, щоб діти навчалися. То хочу сказати, що сьогодні було присутньо близько 20 підприємців, які зацікавлені у, скажімо, тому, що виготовляє підприємство «Полімін», вони дивилися на фарби різні, так, штукатурки, які необхідні, і разом з тим вони зацікавлені в майбутньому учневі, який закінчить, власне, по цій технології ту чи іншу роботу. Тобто ми розуміємо, що підприємці зацікавлені. Наступне, ми маємо розуміти, що будь-який план навчальний того чи іншого закладу, він підписується не тільки управлінням освіти і не тільки методцентром, який надає методичну роботу, а обов'язково ми маємо бачити підпис того чи іншого підприємця, який зацікавлений взяти учня на практику. І в подальшому я впевнена на 100% про те, що частина наших учнів залишається там і на роботі, адже підприємець бачить, хто перспективний робітник на його підприємстві. Які спеціальності найбільше потребують саме дуальної форми навчання? Сказати чесно, дуже багато. Ми можемо взяти від кухарів до столярів, мулярів. Це ті спеціальності, які актуальними сьогодні. І ми прекрасно розуміємо, що є
підприємці, які приходять і самі просять, щоб дати тих чи інших випускників, це переважно третій курс, для того, щоб у них вони помаленьку починали працювати. Також є навчально-професійні заклади, тобто профтехосвіта. Чи є проблеми з фінансуванням саме в цих закладах, в ПТУ? На сьогоднішній час їх немає. Насправді проблема виникла фінансування закладів професійної освіти ще у 2016 році. Поясню чому. Тому що держава в бюджетному кодексі, коли приймався в Верховній Раді бюджетний кодекс, в прикінцевих положеннях прописано було про те, що усі заклади професійної освіти фінансуються з місцевих бюджетів. Коли місцеві бюджети не були готові до фінансування цієї структури. За рахунок того і виник певний колапс щодо фінансування. Наступні 17-18 рік фінансування професійної освіти немає, адже всі закладають ці кошти у обласний бюджет чи місцевий бюджет, адже частина закладів є, які фінансуються з бюджету міста Тернополя. І як таких проблем насправді немає. Скільки в області є професійно-технічних училищ і скільки виділяється коштів на рік на них? На території Тернопільської області ми маємо 21 заклад професійної освіти, 6 з яких знаходиться у місті Тернополі. Бюджети різні, тобто місто Тернопіль фінансує ті, які знаходяться у місті Тернополі, і область фінансує ті, які знаходяться в області. Якщо ми візьмемо обласні заклади, то хочу зазначити, що з обласного бюджету виділяється 190 мільйонів на утримання закладів професійної освіти. Але разом з тим маємо розуміти, що крім фінансування, ми надаємо пропозиції регіонального замовлення. Чому ми його погоджуємо? За рахунок того, що ми знаємо ринок праці і потребу тих чи інших спеціальностей. Ми тісно співпрацюємо з центром зайнятості для розуміння того, яких робітників потрібно на ринку праці Тернопільської області. Адже фактично ринок, центр зайнятості має усю інформацію. І сьогодні я хочу сказати, що це порядка 20 тисяч вакантних посад. І це насправді є дуже і дуже багато. Разом з тим, я розумію прекрасно, що велика кількість хоче зразу великої заробітної плати. Але ми маємо розуміти, що ми всі вчимося на певних етапах, і може не завжди потрібно на самому початку мати велику заробітну плату, адже підприємці також мають розуміти, за що вони платять. Ми маємо коментар із обласного центру зайнятості, пропоную його послухати. На сьогодні в нас є актуальними приблизно 2,5 тисячі вакансій з робітничих професій. Є потреба в будівельних професіях, продавці, водії тролейбусів, трактористи, кухарі, швачки, слюсарі, електрозазварники та інші фахівців. Також є вакансії для спеціалістів державної служби, менеджерів. І є потреба також в підсобних робітниках, вантажниках, прибиральниках. В останні роки кількість випускників, які би зверталися зі сприянням працевлаштування, вона дещо зменшується. Наприклад, з початку року до нас звернулося десь біля 200 випускників ПТУ. Це не є багато. У коментарі ми почули, що менше почали звертатись випускники ПТУ і коледжів до центру зайнятості. На вашу думку, з чим це пов'язано? Я думаю, що більша частина з них працевлаштовується, адже ми також збираємо інформацію по працевлаштуванню випускників кожного року. І хочу сказати, що відсоток збільшується. Якщо ми протягом 4 років, 4 роки тому, ми мали приблизно коло 70, навіть неповних 70% працевлаштованих випускників закладів професійної освіти, то на сьогоднішній час, тобто у 18-му році, ми мали статистику майже 90% працевлаштованих випускників закладів професійної освіти.
Я думаю, що це позитивно, але інший момент, що ми маємо розуміти, якщо це хороший спеціаліст, його бачать всі. І хочуть його усі на роботу. І коли кваліфікований робітник бачить свою роботу, те, що він вміє робити, він також гідно і хоче заробітної плати за те, що він виконує. От, власне, чи задоволені роботодавці рівнем підготовки випускників коледжів і ПТУ? Ви знаєте, від роботодавців практично часто я чула про те, що ми випускаємо не фахового або не повністю підготовленого кваліфікованого робітника. Хочу сказати, що це я не можу погодитися з цим. Поясню чому. За 2 роки ми провели 2 великі форуми професійної освіти, де рекламували свої заклади професійної освіти. Крім того, ми показували майстер-класи з тої чи іншої спеціальності для того, щоб роботодавці подивилися, що наші учні, це не майстри робили, це учні робили. Наступне. Цьогоріч ми провели показово конкурс «Майстер-2019» і запросили підприємців також для того, щоб подивилися на майстра, який готує кваліфікованого робітника. Так, ми взяли спочатку більш такі простіші спеціальності, але які дуже і дуже актуальні. Це кухар, це офіціант і перукар, де майстри показували свою фаховість. Так, були десь якісь певні моменти, коли учні перевершували свого вчителя. Але це правильно, коли учень перевершує свого вчителя. Але разом з тим ми хотіли показати фаховість наших майстрів, що насправді це не так. Так, можуть бути певні моменти, але насправді наших учнів готують фахові майстри. Розкажіть більше про навчально-практичні центри. На сьогоднішній час в Тернопільській області відкрито 9 навчально-практичних центрів. Як за державні кошти, так і за приватні структури. Це ми можемо говорити про Полімін, який сьогодні відкривали. Це про Снєжку ми можемо говорити. І Хенкель Баутек – це будівельні великі структури, які зацікавлені у майбутньому в своїх спеціалістах і, власне, готують їх. Також ми відкрили новий навчально-практичний центр по газозварниках, по кравцях, швачках та електромонтерах і монтажниках санітарно-технічних устаткувань. Хочу сказати, що ці навчально-практичні центри відкриваються на допомогу закладам професійної освіти, адже там є сучасне обладнання, на якому наші майбутні випускники, кваліфіковані робітники мають можливість навчатися. І один важливий момент. Та техніка, яка подається у таких навчально-практичних центрах, є надсучасною. Мало хто з підприємств, які працюють, мають цю техніку. І хочу другий момент зазначити, що такі навчально-практичні центри – це не є окрема структура, яка навчає тої чи іншої спеціальності. Ці навчально-практичні центри – це центри, які створені в закладах професійної освіти, і це ті центри, які надають допомогу для наших учнів. Але разом з тим, на базі таких навчально-практичних центрів, центри зайнятості можуть проводити перекваліфікацію тих людей, які приходять до них і хочуть бути чи зварниками, чи кравцями, чи монтажниками санітарно-технічних устаткувань. І це дозволено робити, але разом з тим вони мають платити за це гроші. Тобто заклади професійної освіти у таких навчально-практичних центрах можуть заробляти кошти. Як фінансуються ці заклади? Приватні приватними особами, а от... Ні. Навчально-практичні центри – це центри, які мають майстрів, які працюють у закладах професійної освіти. Фінансувалися, якщо це було з державного бюджету, виділення певних коштів, то ми мали державний бюджет і додатково обласний бюджет давав кошти на ремонт, адже ми маємо розуміти, що держава нам давала тільки на обладнання, яке має бути у цих навчально-практичних центрах. Якщо ми говоримо про державно-приватне партнерство – то, власне, приватні організації давали повністю все необхідне, що потрібно для навчально-практичного центру. Але вони, крім того, працюють і надалі,
у цих закладах і надають непосильну таку допомогу усім необхідним обладнанням, яке потрібно для цього існування цього центру. Бо я говорила про те, що державно-приватне партнерство – це фактично в будівельній сфері, тобто все необхідне вони надають. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що в нас в гостях була Ольга Хома, начальниця управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. До побачення!